Ну что ж, Поляцы, ведлух выборов до Унии Европейской, не стети для Павла Кукиза самого, и, может, стети для Павла Кукиза пентнащи, для Босаков, Вініських. Кукиз пентнащи не вшедл, на или я зрозумел, до парламенту европейского, бо его, их, то огрупование, навіть не вибрали поляці. Я ж мільче о тим, же що би вони мовили в парламенті Унії Європейської. Босак, люб Вініський, люб є ще хтось. Засідаємось там, де ми віємо, що вони мовлять, як мови Павел Кукіс у себе, в Польщі, у себе в угрупуванні своїм політичним коле, гроні своїх товаришей націоналістів. Ну і що ж, Павел Кукіс мовить, що ані ще не стало. Ідемо втеди до виборів парламентських в Польщі. То виходить, що коли поляці не вибрали через тих Вініцьких, через тих Босаків, через тих, о которых мовив сам Павел Кукіс, велика постач в історії, в музиці, в культурі польській. Он мовив, я перділе, що вони там мовим. І так по якийсь рок колейний он перділе і не може там їх опердолити своїм угрупуванням політичним. І нестети поляці то опердолили тих Босаків і Вініцьких зі сцени політичної, принаймні в Унії Європейській, в парламенті. Щоб опроч того левацтва, є ще чи псевдоправацтво, не заважало Польсе будувати польське своєм будувати. І брати фундуші інфраструктурально, курди. Із тієї логіки, із того поводу, що Павел Кукіс, велика постач, тільки може мовити о тим, що він перділе, він пердоле, що вони там несуть у себе в партії. І ніц зробити не може. Ніц не може з тим порадити залатвич. А слупки по партіях на нуль, на зіро спадли. Он не може ні по столу пукнуть, ні розпендіч, ні розігнати, то своє угрупування не виміниш, ні сам іщ, бо сам би он набрав барджі великі попарче у сполученства польського, ніж ті, які, як он мовив, що он, же он перділе, що вони несуть. Ну то ж, ну, 2 плюс 2, то дуже логічно для зрозуміння поляці, курди. В 21 веку вже. І я вже мільше о історичних порівняннях, регаліях, коли поляці поступили як Пілсудський в 34-му, 37-му і армія Крайова, коли вони не заголосували меньке, коли сам маршалок Пілсудський заборонив, заказав там ОНР і поляці теж відмовили тим ОНРовцям. Полякам отак тиле. Ви старша тих леваків, ідіотів в тій самій Унії Європейській, щоб ще голосувати за ОНР, щоб вони там разом з леваками робили балаган на хоножі польські. І мише, що то було дуже корисні, як для самого Павла Кукіза, як його сильветки політичної, люб кар'єри, так рівніш і для Польщі, то було б велика користь, коли він пожегнащим з тими такими неудалими, неудольними політиками за своєї партії політичної, угрупування. Бо вони його тягнуть вдул, вниз. Так рівніш бенджі і з виборами парламентарськими в Польщі, коли він їх не позбенджіщем і не набіже собі люб вогулі нікого, сам будь, зі своїм засполом, з новими тважами, новими обличчями. Люб нех зміні тих, які тягнули вже вдул то угрупування націоналістичне.
niech już będzie tak, jak oni chcą się nazywać. Bo te metody, z którymi oni walczą, były zbędne, na tyle zbyt zbędne, że ich zakazał, zabronił sam marszałek Piłsudski jeszcze w 1934 roku. To w jakim sensie, w jakim rodzaju myśli narodowej oni mają walczyć tym samym sposobem i teraz. What am I supposed to do when we side by side and the silence speaks for two? Is it me?